Підписав контракт уже до... Серега, відправляй їх на трибуни, нехай б'ють по пиву. 25,8. Є. Скільки? 23,9. Є проходи для пожежної безпеки. Я хочу попросити... П'єм. Щось тебе... Менше за 20 секунд. 3, 2... Так, люди, вам дякую. Посередині у нас плескає, вона повністю вже готова. Цей результат буде пробити, мені так чомусь здається. Підняти хвилю за збірну Україну, а блокчейн, який був, не треба його міняти, нехай буде. Всі нормальні хлопці грають. Сильна Україна, Олег Блокчейн зробив його. Олег Блокчейн, він зробив команду, він... Україна! Україна! Україна!
Україна грала сьогодні добре, але то, що мала деякі помилки. Україна чемпіон! Так, Україна чемпіон. Надіємося, що вона виграє Англію. Може, пройде. Ще один матч впереді. 1-1, і ми виграємо. 4 очка. Україна чемпіон! Відіграємося! Добре! Точно в чвертьфінал вийдемо. Точно. Точно з групи вийдемо. Україна! Не розчарувались в грі своєї команди? Ні. Вона сильна. Вони добре грали. Вона сильна просто. Їм не треба було в Донецьку грати. Спостерігати за ще одним перебігом матчу, який уже...